Де ж та любов у біса, ага? Війна йде, крадуть усе. Де ж та любов? До правди, красоти, чи вся любов к брехні? І те бува. З любов'ю брешуть, крадуть з любов'ю, все до себе. Така вже доля насититись співна. Така вже доля в крадіїв. Самі цього не віда, волю Божу вони всі творять. Лиш тільки для того, щоб прославились ті, які удержали свої скуси брехні та воровства. Така ось пісенька моя. Пока.